стін, кам'яна кладка стін на бутовому фундаменті. Питання по штукатурці стіни. Чи потрібно здійснювати гідроізоляційну відсіч штукатурного шару, що нижче рівня горизонтальної ізоляції? Так, звісно. Тому що принцип, що пароізоляція, гідроізоляція її ще називають, але це пароізоляція, вона повинна формувати повністю під всім будинком. І ваша штукатурка не виключення. Те ж саме. Наприклад, в нас є якась там бутова кладка. Ви робите гідроізоляцію. Бут, він має розчин. Розчин, він капілярно активний. Тому волога по кладці, по швах, вона може курсувати. І для того, щоб вона не переходила на кладку, ми вкладаємо цю гідроізоляцію. Ну, враховуючи, що наша кладка, вона ж має як 3D, так? Тобто волога ж вона може йти не тільки так, а й ось отак. Тому, звісно, що у вас гідроізоляція повинна розрізати. Тобто штукатурка, вона теж гігроскопична. То, щоб не було переходу вологи вище, то штукатурка ось, вона лягає якби на гідроізоляцію, зрозуміло? Тобто вона пересікається. Ось, а далі вже треба дивитися знову, яка архітектура, тому що відлив може стояти під штукатурку, відлив може стояти к штукатурці, тобто цоколь виступаючий, цоколь западаючий може бути, і тут же ви вирішувати. Але принципове питання, наша гідроізоляція, наша пароізоляція, вона повністю відсікає все, що має вологу, повністю відсікає. Все, що вище пароізоляції, повинно бути сухим. Не виключено ні фасад, ні внутрішнє оздоблення.